Настю, пропоную тобі продовжити фразу. Літо – це? Це щастя, це сонце, це море, це пляж, пісок, квіти, вечірки, прогулянки. Можна, мені здається, продовжувати цей перелік безкінечно, і всього ефіру нашого сьогоднішнього точно не вистачить. І, звісно, ночі, тому що хочеться встигнути якомога більше. І на набережній погуляти, і з друзями зустрітися. І раптом прийшло натхнення творити, творити та творити. Але що ж робити, якщо ніч не спав? Приміром, творив, а ранок по-київськи подивитися таки хочеться. Усе просто. Британські вчені радять випити склянку води, увімкнути драйвову музику і 90 секунд провести в душі. Причому 30 перших секунд холодний душ, наступні 30 гарячий і знову холодний. І тоді перегляд ранку по-київськи у гарному настрої та бадьорості вам гарантовано. Отож, влаштовуйтеся зручніше, адже в наступні півтори години ми розповімо вам про таке. Отже, як зробити літо корисним? Про гербарій як арт-терапію та декор розповість Валентина Суботіна, художник-флорист. А ближче до 9-ї чекаємо у студії на милого пухнастика. Антон Пожидаєв завітає зі своєю кішкою Маєю породи шотландська капловуха і розповість про особливості догляду за такими котиками. А наприкінці ефіру наша студія перетвориться на маленький осередок Ірландії. Адже будемо танцювати запальні та енергійні ірландські танці. Ну, за прямі включення у нас сьогодні відповідає Оленка Бережнюк. Оленка вже в дорозі на локації, тому зовсім скоро розповість традиційно про погоду у столиці станом на цю мить, далі про святкування Міжнародного дня Дніпра, а наприкінці про веселий кубок Барбоса. А ось Катерина Соляр у своєму ексклюзивному сюжеті зробила огляд столичних пляжів. Тому розкаже, де і за яку суму позасмагати у столиці. Ми переконані, що буде цікаво, тож не перемикайте. Ми з Настею зичимо вам доброго ранку і стартуємо бадьорий ефір суботи. А традиційно ранок по-київськи ми розпочинаємо з добірки найсвіжішої та найактуальнішої інформації. Отже, російські окупанти продовжують чинити збройні провокації проти підрозділів сил АТО. Впродовж минулої доби противник 15 разів відкривав вогонь по опорних пунктах українських захисників, знову грубо порушуючи мінські домовленості. Найбільш неспокійним залишається Донецький напрямок, де зафіксовано 11 ворожих обстрілів. Тут російські окупаційні війська двічі із забороненої артилерії обстріляли наші позиції поблизу Луганського, Авдіївки та Верхньоторецького. Під вогнем з великокаліберних кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї опинилися українські захисники неподалік Новгородського, Майорська та Зайцевого. Також обстріл вів ворожий снайпер. Окрім того, на Маріупольському напрямку противник бив зі 120-мм мінометів по Новотроїцькому, зі стрілецької зброї та гранатометів по Широкіному та Старогнатівці. На Луганщині спостерігалося відносне затишшя. Президент Петро Порошенко відзначив високими державними нагородами працівників Національної академії внутрішніх справ за зразкове виконання службових обов'язків. Нагороди глава держави вручив на урочистостях з нагоди 95-ї річниці вишу. Відтак орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня нагороджено полковника поліції Олександра Каверіна та орденом княгині Ольги 3-го ступеня начальника відділу Національної академії внутрішніх справ Світлану Войналович. Інші працівники Національної академії внутрішніх справ отримали медалі. Президент Петро Порошенко вручив вдові загиблого капітана поліції Олександра Ільницького орден за мужність 3-го ступеня. Олександр Ільницький з грудня минулого року ніс службу з охорони громадського порядку в районах проведення АТО. 9 січня цього року поблизу населеного пункту Зайцеве під вогонь бойовиків потрапив цивільний автомобіль. Капітан поліції ціною власного життя вивів з лінії вогню мирних жителів. І переходимо до новин столичних. Мер Києва Віталій Кличко відвідав урочистий прийом посла США в Україні Джефрі Паєта з нагоди Дня Незалежності Сполучених Штатів та привітав американський народ із національним святом, яке відзначатимуть 4 липня. Віталій Кличко зауважив, що 240 років тому США вибороли свою незалежність, отримавши можливість будувати країну, в якій хотіли жити її громадяни. Водночас київський міський голова подякував Сполученим Штатам за підтримку України, особливо в нинішній складний період.
Уряд має невідкладно відреагувати на блокування рахунків теплокомуненерго. Про це заявив київський міський голова Віталій Кличко. За його словами, арешт рахунків 104 найбільших теплопостачальних підприємств країни, зокрема у Києві, паралізував процес підготовки міста до опалювального сезону. Понад 1000 запланованих ремонтних робіт на теплових мережах, зокрема аварійних, нині під загрозою зупинки. Аналогічна ситуація сьогодні в більшості великих українських міст, додав мер. Водночас він підкреслив, що це відбувається в умовах, коли без індексації зарплат і пенсій знову підвищуються тарифи на послуги та ЖКГ. Мер Києва Віталій Кличко передав 100 велосипедів для патрульної поліції Києва. За словами очільника міста, це сприятиме оперативності правоохоронців. Він зауважив, що нові велосипеди німецького виробництва оснащені дзеркалами, фарами та пляшечками для води. Такі самі використовує у своїй роботі поліція Туреччини. Своєю чергою начальник управління патрульної поліції Києва Юрій Зозуля повідомив, що першочергово контролюватимуться столичні парки. Зокрема, вже сьогодні перші велопатрулі виїдуть на Труханів острів. Напередодні відбулось засідання Координаційної ради щодо організації шефської допомоги військовим частинам Збройних сил України під головуванням заступника голови КМДА Еліса Гайдака. За словами посадовця, місцеві державні адміністрації допомагатимуть в забезпеченні військових частин продовольством, а також сприятимуть військово-патріотичному вихованню молоді. Нині Координаційна рада відпрацьовує першочергові потреби військових частин, яким буде надано допомогу. Напередодні заступник голови КМДА Ганна Старостенко привітала студентів Інституту міжнародних відносин із випускним та отриманням дипломів. Вона побажала молодим людям стати успішними політиками, ефективними управлінцями, відомими дипломатами та державними діячами. Ганна Старостенко додала, що міська влада чекає на нові професійні кадри, аби змінювати столицю на краще. Варто зазначити, що документ про здобуття вищої освіти цьогоріч отримали 239 студентів, у тому числі іноземних, з яких 76 – це дипломи з відзнакою. Бізнес, що змінює країну. У будівлі КМДА відкрилася фотовиставка, яка має на меті продемонструвати цікаві бізнес-проекти соціального спрямування через фото і надихнути інші компанії. Це придбання медичного обладнання для лікарень, реконструкція дитячих садків, будівництво спортивних майданчиків та арен, соціальна допомога та реабілітація, а також благоустрій територій та багато інших. Кращі соціальні ініціативи вже отримали нагороди. Ознайомитися з фотороботами можна до 20 липня. Потім вирушить у подорож регіонами країни. Компанія покупала обладнання для дитячих клінік. І ми знаємо, зараз вони підрахували, скільки дітей змогли обстежитись на цих на цьому обладнанні. Потім є обладнання однієї з телекомунікаційних компаній, де вони допомагали обстежити дітей, щоб в них не було проблем зі слухом. А також, коли ми говоримо про екологічні заходи, то там є скільки сміття вивезене і як це впливає на природу. Ці фотографії, які ми сьогодні з вами бачимо, фактично підтверджують те, що ми наш бізнес, по-перше, що ми маємо бізнес, який можемо пишатися. По-друге, що наш бізнес переходить на наступний рівень, він стає більш цивілізованим, більш духовним. І на сьогодні я вже по кількості навіть запрошень на благодійні заходи відчуваю, що рівень відповідальності нашого бізнесу є занадто високим. І він зростає. Це дуже приємно. Такими були новини станом на цю годину. Більше інформації вже менше, аніж за 30 хвилин. Ну а ми з Владом будемо із задоволенням продовжувати наш бадьорий та позитивний ефір суботи 2 липня. Ще пак бадьорий, адже, по-перше, це вихідний день. По-друге, це літо. По-третє, сезон відпусток. До речі, щодо останнього, Насте, як гадаєш, хто і з ким їздить відпочивати? І, власне, кого зазвичай беруть супутники на відпочинок? Насамперед беруть тих людей, з ким їздити комфортно. Хоча знаю, що деякі люди ще їздять зі своїми домашніми улюбленцями. Буває і таке? Буває. Ось 24-річний француз Гарек Суди взяв з собою у кругосвітню подорож курку. Її звати Моніка. Спочатку хлопець хотів, щоб курка несла йому яйця під час подорожі. Проте незабаром він зрозумів, що пташка стала йому найкращим супутником. Курка плаває із Гериком, катається на серфі та ловить рибу. Француз стверджує, що пташка не приносить жодних проблем. І все, що йому потрібно зробити, це викрикнути її прізвисько, як вона вже відразу підбігає. Цікаво, що хлопець почав подорож біля берегів Канарських островів у 2014 році. Зараз друзі знаходяться
знаходяться на західному узбережжі Гренландії. Ну, дійсно цікаво, коли та де скінчиться подорож цих двох друзів. Гадаю, що обов'язково про це повідомимо в нашому ранку по-київськи. Ну, а поки будемо рухатися далі. І далі в ефірі ранку по-київськи рубрика «Курс валют». Час повідомити вам про коливання курсу гривні та співвідношення зі світовими валютами. Отже, згідно з офіційним курсом НБУ, 1 долар коштує 24 гривні і 82 копійки, євро – 27 гривень і 63 копійки, а російський рубль – 38 копійок. Готівковий курс банків виглядає наступним чином. Американський долар – купівля 24 гривні 56 копійок, продаж – 24 гривні 85 копійок. Євро – купівля 26,97, продаж – 27 гривень і 71 копійка. Російський рубль купівля 35 копійок, 38. Продаж інформацію надано фінансовим інтернет-порталом finance.ua. Отже, на календарі у нас сьогодні субота, 2 липня, і нині відзначається День пам'яті мученика Зосими. У народі він вважається заступником бджіл, і з цього часу бджоли починають заносити мед, заливати соти. Оскільки день присвячений цим працелюбним комахам, то й погоду наші пращури визначали за їхньою поведінкою. Так ось, коли бджоли швидко летять до своїх вуликів, то скоро буде дощ. Стають злішими, частіше жалять перед засухою, сидять на стінках вулика до сильної спеки. Ну, ще варто відзначити, що цього дня, тобто 2 липня, але 1939 року було зафіксовано найвищу температуру повітря – це плюс 33 градуси. А ось рекордно прохолодно було 1908-го, коли ртутний стовчик піднявся лише до 7 градусів вище нуля. Ну, а ось з приводу тієї інформації, про яку дещо раніше сказав Влад, з приводу бджіл, чи не вкусила бджола нашу Оленку Бережнюк, про це ми в неї запитаємо просто зараз. І чого взагалі варто чекати, і чи варто чекати на нові температурні рекорди, про це запитаємо в неї просто зараз. Оленко, привіт! Доброго ранку, студія! На щастя, бджоли мене не вкусили, тому що я знаходжуся на Хрещатику, поблизу Майдану Незалежності, тут бджіл немає. Ось ми з моїм другом Борію їх намагалися трошки приманити. Бачите, в нього тут такий мед є з собою. Але поки що, оскільки ми тут сидимо, бджоли на нас не злітають. Так, немає бджіл. Мабуть, вони все-таки всі сидять на стінках вулика, тому що справді дуже-дуже жарко вже навіть зранку. І, мабуть, погода сьогодні буде знову ж таки теплою, як вже кілька днів поспіль. Студія. Дякую тобі, Оленко, за таке включення. Цікаво, за те, що включалася не сама, а зі своїм товаришем. Я ж нагадаю, що це була наша журналістка Олена Бережнюк з інформацією про погоду у столиці станом на цю мить. А ось про те, якою вона буде протягом дня і по всій території України, повідомлю вам просто зараз. Тож ми починаємо. Відтак, на заході нашої країни сьогодні без опадів. Стовпчик термометра в день підніметься до позначки плюс 31, а вночі опуститься до плюс 19. Що ж там на півночі? А на півночі хмарно із проясненням і теж без опадів. Температура повітря в день становитиме 30 градусів тепла, а вночі опуститься до позначки плюс 19. Цікаво, яка погода на сході. В тих регіонах подекуди дощитиме з грозою. Денна температура повітря сягне позначки плюс 29, а ось вночі становитиме плюс 20. На півдні країни переважно хмарно, але з проясненнями. Утім, в деяких регіонах очікуються дощі з грозами. В день повітря прогріється до 31 градуса тепла, вночі опуститься до плюс 22. Ну і нарешті про погоду у столиці. Опадів синоптики в нашому місті сьогодні не прогнозують. Рекордів теж сьогодні не буде, оскільки в день стовпчик термометра покаже плюс 30, а вночі плюс 19, як ви вже встигли побачити. Тож сьогодні вихідний, прекрасний день для того, аби провести цей час з рідними або друзями. І, звісно, можете вирушати на пляж, але пам'ятайте, що на пікнік в ліс сьогодні їхати не варто, оскільки в Україні і, зокрема, у Києві оголошено найвищий рівень пожежної небезпеки, тож краще проведіть цей день біля води. У цій країні найчистіша вода в Європі. На вулицях північних міст можна зустріти оленів. А ще можна насолоджуватись північним сяйвом. Традиційно ранок по-київськи надає вам унікальну можливість відкривати для себе цікавинки різних країн світу. Отож, сьогодні ми помандруємо у Фінляндію, а допоможе нам більше дізнатися про туристичні та кулінарні принади цієї країни Світлана Лінива. Вона, до речі, вже з нами на скайп-зв'язку. Пані Світлано, доброго ранку! Доброго ранку! Раді вас вітати. Отже, розповідайте, який він традиційний ранок у Фінляндії?